Я керівник гуртка «Історична реконструкція» при Центрі дитячої та юнацької творчості Микола Миколаївич. Я вчу дітей на заняттях стріляти з різних видів зброї. Але я дуже мрію про ті часи, про те, щоб наші діти в майбутньому ніколи не брали до рук бойову зброю. Це відео ми присвячуємо військовослужбовцю Збройних сил України, добровольцю, старшому сержанту Баскову Сергію Михайловичу від старшокласників гуртка «Історична реконструкція» Центру дитячої та юнацької творчості міста Костянтинівки. До зброї! Коли прийде моя черга, я стану на захист рідної України, як мій батько. Захищати батьківщину від ворогів – це чоловіча справа, і я готовий до цього. Але ж ми забули про дівчат. Ми не пасемо заді, ми також в строю. Заряджай! До стрільби готово. До стрільби готово. До стрільби готово. Вогонь! Ох, він навіть дев'ятий, там там зашибись. Мені як жінці, як матері, дуже приємно, що мій син та його друзі мають такі сміливі наміри захищати рідну батьківщину. Від себе ще хотілося б додати, дорогий мій Сергію та інші воїни-захисники, повертайтеся скоріше додому і нехай вам щастить!